Зайшли в Movie Park Germany. Клас. All inclusive. Ах, прикинь, що не. Так, це вхід такий. Туалети, де музик. Люди фоткаються. Клас. Ну що, такі гірки? Так, камеру треба. Ну що, пішли туди, почнемо, там entrance написано. Welcome Center. Так, там камбек вулиці. Так, це якась локація USA. Якісь там, о. А, ось вони з'їжджають. А, і вони мокрі всі, капець. Наче пішли туди. Так, а там вже що робиться. Ну. Є чи немає? Є! Вони тут! Ура! Нарешті! Є! Толь! Толь! А, навіть не помахали нам. Клас! Вони пішли там. Клас! Нарешті ми зняли. Любці, куди я тебе розказати? Ми тільки ж з Любчиком були в такому місці. Ми бачили інопланетян, які досліджували людей. А потім ми плавали на якомусь човні чи що. Ага. О, все магазин, може тут магазин, а тепер ми шукаємо тата з Устинчиком і з Денисиком. Було круто! Татося, Денисик, Любчик, помахай мені. Ви готові? Устинчик, ой, ти де? А я може засне, вони будуть кататися, він засне? Може. Ну ось все, поїхали! Денисі, класно! Молодчинка! Клас! Денисі, поляканий там. Клас! Там було страшно чи що? Йому так, він там плакав. О, давай, давай! Ота! Отак, давай їх, давай! Отой, стріляй! Клас! Клас? Я всіх облямав, так? Круто! Так, а зараз ми потім виїдемо. Денисик, іди туди з Денисиком стріляти, ні? Давай, буде стріляти. От такі атракціони. Зараз покажу трошки. Це машинки, це якась кафешка. Ось зараз тато пішов, там щось такі якісь атракціони. Зараз тато буде з Денисиком стріляти. Стрімчик спить. Любчик, давай, стріляй! Давай, давай, давай! О, Денис, стріляй, давай! Давай, Любомир! Давай, стріляй! Всі виїжджають, клас! Любчик за кермом. Ти модний. Все, заїхали кудись. Ось така штука, там десь вони катають, якийсь дощик пішов. Де вони там? Фініш! А ось вони! Клас! Така прикольна штука. Такі машинки круті. Клас! Тут така. Такий атракціон, Любчик, мабуть, на ньому покатається ще. Ось на... О, Денисик уже везе! Денисик везе! А, мені місце є, клас! Зупинились? Добре. Фініш! Дощик іде. Що, це така погода, сонечко і дощик. Так, завжди покажемо, що тут такий атракціон. Дощ почався. Ой, всі зупинились атракціони. Як хотіла показати. Клас. Клас! Губка-бобка! Клас!
багато. А ми з Любчиком зараз стоїмо в чергу на оцю гойдалку крутяцьку. Там щось там вже каталися хлопці, мене знімали. Десь тато нас з Устинчиком десь там. Там Дениса хоче покататися, не знаю чи. Я думаю, Дениска це буде занадто. Клас. Любчик, тобі подобається? Так, о, запускають ще, мабуть, вже нас запустять. Ні, не запустили ще. Потрошки запускають. Чи патруль прийшов. Бачиш? Денисика не видно, ні? Там кубка-бобка, там ще наче патруль танцює. Клас. Нічого не бачиться. Денисик, я не знаю, де тато дзвонить. Тату треба позвонити зараз. А це ми зараз з Любчиком тут будемо катати. О, там якісь іграшки такі величезні. Не знаю, що за будівля, якісь пальми. Вау. Там були кенді, ми там тільки що були, щось мене зняли. Ось тим, що вже прокинувся, таке містечко гарне. О, ось такі. Тут якісь морози, продають Денисик уже. Ми накаталися. Любчик тільки що літав, круто було. Давай подивимось. Були тільки там, де дітки і все. Да, я просто тебе, там вже колесо огляду якраз. One Helsing, не знаю, чи туди підійдемо чи ні, отакий. One Helsing. Так, це наші діти. Так, а там куча м'яких іграшок. Так, щось вони хочуть купити. Що це таке? Так, отут така, а, ладно, там. Так, ну ладно, покажу вам, як тут будуть люди бідні кричати. Вау. Так. Зависну трошки. Клас. Песня, я б таке точно не пішла. Ну що? Клас. Дивіться, тримайся. Клас, таке колесо огляду. Денисику не рухайся далеко. Вау, бачите, які там атракціони класні. Вау, там щось. Гірки страшніші, дивіться. Любчик, Денисик. О, це там тато хочеться покататися, Любчик. Бачиш, отам. Отам, там де катери. Отам хочеш кататися? Хочеш? Ми на найвищій точці, хай вона здає. Тато! Не знаю, чи зняла його, чи ні. Тобі тут сподобалось, Денисик? В цьому парку? Класно? О, там люди катаються. Зараз подобається? О, там люди катаються. Бачиш, тепер ми так будемо повільно. У мене ну, іншу сторону ніби поїхали. Де наш тато? О, батути навіть тут є.